Міністерство оборони України спільно з Робота.UA розпочали співпрацю з Державним центром зайнятості. Про це йдеться на сайті Міноборони 15 січня. Відтепер пропозиції про роботу військові частини розміщуватимуть і на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості. Далі вакансії пропонуватимуть безробітним людям у кожному регіоні України. Більше про новації в системі рекрутингу Міноборони дізнаємося від уповноваженого Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця. Вітаємо вас. Добрий ранок. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися. Власне, розкажіть, будь ласка, як це працюватиме? Власне, зараз технічно налагоджується можливість розміщення тих вакансій, які вже фактично розміщені на платформах, через канали Центру зайнятості на єдиному порталі вакансій. І, власне, звідти потім ця інформація надходитиме до рекрутерів Центрів зайнятості в регіонах, щоб вони могли пропонувати це людям. Показувати, пояснювати, які вакансії в армії. І більш того, як нам обіцяє Центр зайнятості, проактивно навіть шукати людей, які без роботи, та, і пропонувати їм відповідні вакансії в силах оборони. Це не перший момент, коли Міноборони закликає до рекрутингу, і є вже багато платформ, з якими підписані договори, тобто це і OLX Робота, і Work.ua, і LobbyX. Ми навіть вчора про це теж говорили із засновником LobbyX. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективний от цей рекрутинг, якщо ми порівнюємо із мобілізацією? Я би не порівнював з мобілізацією, тому що це окремий процес. Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про людей, які виявляють бажання свідомо підійти до вибору своєї ролі в захисті батьківщини, власне. І ми бачимо, що ті активності, які ми активізували, максимально поширюємо з кінця минулого року, зараз приносять результати і дуже активно розвиваються. На сьогодні більше 30 тисяч відгуків на 3200 вакансій, от на вчора були сумарно розміщені на 4 платформах. Розуміючи, що ми почали там буквально з десятків вакансій і сотень відгуків, зараз геометрична прогресія росте, це показує, що люди цікавляться, що це працює, що виникає нарешті довіра до цього процесу, і частини можуть собі знайти людину, а людина може себе знайти на відповідній посаді військової частини. Тобто один фактично до 10, так виходить? Так, ну це середня температура по палаті, тому що на деякі вакансії є попит там десятки, на деякі кілька буквально, але важливий момент, немає жодної вакансії, на яку хоча б одна людина не відгукнулася. Це дуже показово. Так, а там є вакансії абсолютно різного штибу, не тільки умовно, скажімо, там штабні, що зрозуміло, буде більше, напевно, подаватися охочих, але і піхотинці, і мінометники і так далі. Тобто я просто переглядав ці вакансії, то я бачу весь спектр, який зараз пропонується від Міноборони. А як відбувається далі оцей процес? Людина подала свою кандидатуру, і потім, напевно, буде якийсь відбір. Їй телефонують, запрошують на співбесіду. Як це відбувається? Так, після цього, на сьогодні як це працює, з людиною зв'язується відповідний уповноважений офіцер військової частини, військового підрозділу. Це або кадрова служба, або просто офіцер уповноважений командиром. Задає питання, відповідає на питання людини. Оцінює, власне, наскільки людина може дійсно себе знайти на посаді, про яку йдеться у відповідній військовій частині. І зрештою, коли вони сходяться в поглядах і знаходять один одного, мовно кажучи, людина отримує лист згоди або лист відношення, це називається ще іноді, від військової частини, з яким йде в ТЦК та СП, проходить відповідні процедури, передбачені законодавством ТЦК та СП, і через навчальний центр потрапляє в частину. Іноді безпосередньо в частину, а вже частина направляє в навчальний центр. Це є задачею безпосередньо частини, відповідальної особи, супроводжувати людину на всіх етапах. Оскільки частина зацікавлена в конкретній особі, з конкретним фахом, досвідом і так далі, то, звичайно, частина і супроводжує людину на всіх цих етапах. Якщо людина підійде певній військовій частині, який проміжок часу від подачі заявки і до, власне, вже служби, несення так. Служби? Так. Через навчальний центр? Тут важливо розуміти, що, скажімо так, коли закінчується оця співбесіда, коли нарешті частина бачить, що да, ця людина підходить, а людина каже, да, я зрозумів відповіді на всі питання, я хочу служити на цій посаді, в цій частині.
Ось. Далі йде процес, власне, визначений законодавством. Пройти через ТЦК та СП, військову лікарську комісію, власне, медичний огляд, заповнити всі документи, оформити професійно-психологічний відбір. Це займає, ну, це може займати по-різному, оскільки зараз час на проходження медичного огляду лімітується, скорочується і встановлюється досить чіткий. Скажімо так, це від тижня до двох тижнів, це досить швидкий трек, щоб людина, власне, потрапила або вже в навчальний центр, або в військову частину, після якої в навчальний центр. Пане Олексію, і скажіть, будь ласка, чи є гарантія такої людини, яка от пройшла всю процедуру рекрутингу, вона її потребують у тій військовій частині, що в процесі, поки вона буде вчитися, давати документи свої в ТЦК і так далі, її не переведуть в якийсь інший підрозділ, куди треба в ТЦК, бо такі випадки час від часу трапляються і про них публічно говорять самі військові. Система налагоджена наступним чином. У нас є кілька запобіжників, скажімо так, щоб цього не сталося. Перше, це безпосередньо офіцер, зацікавлений, уповноважений, який веде людину, повинен вести і веде людину по всім цим етапам. Мається на увазі уповноважений військової частини. Другий момент, і генеральний штаб нас переконує, дійсно ці директиви і вказівки доведені до всіх ТЦК та СП. Якщо людина, доброволець, приходить з листом згоди, каже, я прийшов добровільно, в мене є ось від частини документ, я йду на контракт з цією частиною, ТЦК та СП зобов'язаний провести людину по всім процедурам, для того, щоб вона дійсно уклала контракт з цією частиною на відповідну посаду, на яку ця людина була рекрутована. Тобто ця схема налагоджена. Чи можуть бути нюанси в процесі? Нюанси можуть бути в процесі завжди. Для цього людина, якщо виникають питання, телефонує військовій частині, в першу чергу військовій частині, ну, рекрутеру, який її супроводжує, пояснює, просить допомогу. Другий момент, якщо щось, не дай Бог, стається в цьому процесі, є гаряча лінія Міністерства оборони, куди теж можна звернутися. Але, знову ж таки, підкреслюю, усі елементи цієї системи, вони впроваджені, вони працюють. Дякуємо, пане Олексію. Будемо стежити за тим, як розвивається рекрутинг у Збройних силах України. Нагадаю, що спілкувалися з Олексієм Бежевцем, це уповноважений Міноборони з питань рекрутингу.